Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Про підрив Каховської ГЕС ще поговоримо, тому що була заява від аналітиків Інституту вивчення війни, що впливає це на лінію фронту, бо окупантам довелося таки відступити від деяких населених пунктів. І наш генштаб повідомляв, що окупанти взагалі були не готові до таких наслідків цієї аварії, що у них там і загинув особовий склад, і також втрачено декілька зразків техніки. В яких наразі умовах перебувають російські окупанти на півдні України? Нормальних. Абсолютно говорити про те, що їх стан якимось чином погіршився, не доводиться. На сьогоднішній день, в принципі, та ситуація, яка відбулася, їх абсолютно цілком влаштовує, тому що вони на деякий час позбавили можливості проведення для українських військових операцій по Дніпру. Абсолютно відійшли на інший рубіж оборони, плюс отримали змогу перекинути війська, які були задіяні на цьому напрямку, на інші напрямки, що вони, вочевидь, будуть робити. Про погіршення стану їхнього перебування на сьогоднішній день в зв'язку з підривом ГЕС говорити не доводиться. Він жодним чином не погіршився. Спираючись на заяви Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України, вони там повідомляють, що Україна забезпечена всіма необхідними плавзасобами та понтонно-мостовими переправами для форсування водних перешкоб. І підступні дії противника створюють соціальну та економічну кризу, але не зупинять сили оборони України. Чи правильно я розумію, що те, що вчинила Російська Федерація, ну, затоплення є величезною проблемою, але це невелика перешкода для ЗСУ. Ну, давайте так, скажімо відверто. У вас є русло річки, яке складає 1 кілометр, є русло річки, яке може складати 4-5 кілометрів. Що форсувати легше? Звісно, ну, що менше. Ну, звичайно. Тому, скажімо так, чи є в нас можливості і зараз форсувати? Є. Тут можна погодитись з тим, що говорить Центр стратегічної комунікації. Я погоджуюсь. Але чи стало це складніше і чи додало це певних проблем? Додало. Разом з тим, це жодним чином не впливає на загальну картину, сценарій взагалі ведення бойових дій, тому що це жодним чином не зупиняє український контрнаступ взагалі. Тому що, по-перше, ці ризики, я майже впевнений, вони враховувалися українським командуванням при підготовці українського наступу. І було зрозуміло, що ворог може вдатися до такого зухвалого теракту, жахливого воєнного злочину. І тому це все прораховувалося в контексті того, що цей напрямок не обов'язково може бути визначальним, і компенсувати це можна за рахунок інших напрямків. От, власне кажучи, тому з цієї точки зору можна сказати, що з військової складової для нас точно особливо нічого не погіршилося, за виключенням на певний період часу, тому що так теж завжди не буде, вона все одно почне спадати, і ситуація повертатиметься до того стану, який приблизно був. На певний період часу позбавило на окремій ділянці там чи створило додаткові незручності для проведення тих чи інших операцій. Це і все. Тобто, з цієї точки зору, ефект він мінімальний на те, щоб ворог хотів досягти. Ну, от зараз, дивлячись телеграм-канали окупантів, ось тих так званих воєнкорів, вони там пишуть, що, в принципі, вже все, Збройні Сили України точно не будуть форсувати Дніпро, не підуть звільняти Південь, тому що немає такої можливості. І вони говорять, що ті війська, які там були окупаційні, їх можна зараз перекидати на інші ділянки фронту. Чи можуть вони цим скористатися, чи все-таки вони нас вводять в оману? Ну, побачимо реально, чи будуть перекидати війська. Є підстави вважати, що можуть це зробити, але чи реально будуть, треба почекати. Ми побачимо це і дочекаємося зведень Генштабу щодо цього, і тоді можна буде робити висновок достеменний. Але те, що можуть це спробувати зробити, принаймні на певний період часу, так, дійсно. Вони це можуть зробити і можуть спробувати це таким чином діяти. Що стосується форсування нашого і з того, що говорить окупанти, розумієте, ну їм би варто відкривати іноді мапи, дивитися, якщо вони вже коментують воєнні події, і зрозуміти, що
переправа і форсування річки Дніпро – це далеко не єдиний шлях, яким можна звільняти Південь. Абсолютно. Є інші шляхи, через які можна, і це буде робитися, я переконаний. І додатково в майбутньому і на напрямку якраз з правого берега на лівий так само. Тобто те, що вони пишуть з цього приводу, абсолютно не відповідає дійсності. З точки зору проведення контрнаступальних дій по звільненню Півдня, це має абсолютно мінімальний ефект. Пане Олександре, окупована Кінбурська коса через підрив Каховської ГЕС відрізана від материка, і також з'являлися в мережі відео, що начебто росіяни там гелікоптерами намагалися вивозити свою техніку, якось звідти самим забиратися. Те, що ворог покинув чи покине Кінбурську косу, які позитивні моменти для нашого боку? Ну, в майбутньому це дасть змогу нам закріпитися там, очевидь, і, можливо, розташувати якісь засоби, які там буде вважатися доцільним, можливо, протикорабельні ракети, можливо, інші. Це перше. По-друге, сам факт відсутності ворога – це вже добре для нас, тому що звідти в нього не буде можливості розміщати якісь засоби для того, щоб обстрілювати позиції наших сил. Тому я вважаю, що це загалом, ну, в цій ситуації – в цій ситуації те, що ворога там не буде, це, звичайно, добре. З приводу інших ділянок фронту також хочеться дізнатися більше. Ми зараз відстежуємо зведення Генштабу, і от за останні три дні ми бачимо, що кількість ліквідованих окупантів, вона значно збільшується, 800, тобто за останню добу було 730. Чи можна вважати, що бойові дії активізувалися, чи це все-таки розвідка боєм? Бойові дії активізувалися, дійсно, понад те, ну, вони активізувались і з точки зору розвідки боєм, розумієте, тому що це теж певна активізація, і що досить цікаво, на що можна звернути увагу, я би радив звернути, це те, що українські війська доволі стрімко, швидко маневрують. І ось ця розвідка боєм може проходити одночасно по кількох напрямках і в кількох місцях, що доволі таки нервує окупанта. І ворог цим дуже стурбований, їм це дуже не подобається, тому що доволі стрімке переміщення, плюс успішне переміщення. Плюс ми маємо вже певні тактичні успіхи, здобутки з розвідку, з цієї розвідки бою на деяких напрямках фронту, і на сході, і на півдні, до речі. Тому це дуже важливо, і якраз індикатор того, що збільшилась кількість живої сили, знищеної ворога, а так само і техніки, це якраз от пожвавлення цих бойових дій, і це перехоплення ініціативи українськими силами на багатьох позиціях. Росія намагається цьому, звичайно, пручатися, вони там виходять в якісь свої локальні контратаки, намагаються відвоювати якісь свої позиції. Ну, їм це не вдається, насправді, станом на сьогодні. Я думаю, що не вдасться і в майбутньому. Але ось це говорить про те, що ініціатива все більше переходить до наших сил. З точки зору, я маю на увазі ведення саме таких наступальних дій, чи розвідки боєм, чи взагалі переміщення. Тобто, можна сказати, що Росія дійсно остаточно перебуває вже такі оборонній позиції по всій лінії фронту. Ну, от сьогодні, буквально за декілька хвилин до нашого ефіру, вмикався до Скабєєвої воєнкор Сладков. Ну, я не знаю, його важко, правда, назвати воєнкором. Але він сказав, що все, контрнаступ України розпочався сьогодні вночі, там, в першій ночі пішли на Запорізькому напрямку, все дуже активно, ми там все відбиваємо. При тому, що ще декілька днів тому, буквально пару вони говорили, що вже контрнаступ розпочався, але сьогодні він ще раз розпочався. Що ми загалом маємо розуміти про Запорізький напрямок? Там дійсно йдуть якісь важкі бої? Я можу сказати, що там є певний рух наших сил. Він якраз полягає в тому, що йде промацування лінії фронту. Це відбувається по кількох ділянках. І дійсно, що наносяться такі удари по ворогу. Тому це можна назвати поки що таким, знаєте, підготовчою стадією до чогось більшого, чого ми очікуємо. Я маю на увазі прориву, більшого застосування військ, переміщення військ і так далі. Це така підготовча стадія контрнаступу, вона дійсно відбувається, зокрема і на півдні, так я про це казав, і на Запорізькому напрямку так само.
Про Бахмутський напрямок. Ганна Маляр повідомляла, що українські військові перейшли з оборони в наступ, а окупанти навпаки ж почали оборонятися. І крім того, генерал Сирський також говорив, що наші збройні сили продовжують рух вперед на флангах. Є в нас там просування. Ось, до прикладу, за минулу добу, повідомляє 3-я штурмова бригада, нам вдалося відкинути окупантів майже на 2 кілометри вглиб лінії фронту. Ну, дійсно, якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то я вам скажу, що десь протягом, мабуть, минулих тижня-двох українські війська перехопили достатньо серйозну ініціативу на флангах і ведуть там контратакувальні дії. Вони полягають в чому? Дуже просто. Дві речі. Перше, це встановлення вогневого контролю за Бахмутом. І таким чином ворог просто не зможе утримувати сам Бахмут, він не зможе там перебувати, тому що буде під постійним вогнем української артилерії і мінометів. І друга задача – це блокування логістики з окупованих територій в Бахмут з перспективою оточення Бахмуту. Ось дві задачі, які реалізовуються на сьогоднішній день, і у українських військ в цьому є дійсно успіхи. І просування по флангах, воно триває. Якщо раніше воно могло складати в день по кілька десятків метрів, потім по кілька сот, зараз ми вже чуємо просування більше, ніж на кілометр, до двох – це вже доволі такі серйозні успіхи. Тому у наших сил з'являється все більше можливостей і потенціалу для того, аби дійсно завершити в майбутньому битву за Бахмут насправді переможно для нас, а не так, як це своїми фейками і пропагандою поширював ворог і розповідав. Тобто перспективи є хороші, і наші сили впевнено йдуть до реалізації цих двох задач. Скільки знадобиться часу на досягнення цих цілей, зараз сказати важко, але те, що мета очевидна, і те, що в нас є певні успіхи на цьому шляху, це вже точно. Під Авдіївкою також були тактичні успіхи наших військових, і ось цей кордон між Запорізькою і Донецькою областю все частіше він лунає в повідомленнях і згадується Вугледар. Що там відбувається? Ми вже наближаємося до звільнення Донецька? Бачите, я вам скажу, що насправді загалом ми перехопили ініціативу, коли я говорив про те, що і на Сході, і зокрема, і в нас є доволі такі, скажімо, поки що, може, це успіхи тактичного характеру, але тактичного по кількох ділянках. І це дійсно дуже важливо. І те, що йде відтискання ворога і під Авдіївкою, і на Вугледар, на напрямку Вугледару, це насправді дуже важливо, тому що це все відбувається одночасно, розумієте? І це все відбувається одночасно, тобто попри те, що ворог намагався нам нав'язати битву виключно за Бахмут або Мар'їнку, цього не вдається. Зараз уже ми нав'язуємо ті напрямки, де ворогові треба оборонятися. Ну а що стосується напрямку на Донецьк, побачимо. Все буде залежати зараз від розвитку подій на Авдіївському напрямку. А можливо, це буде одночасно і не тільки на Донецькому, а й на Запорізькому напрямку. Тобто інтрига ще насправді зберігається. Пане Олександре, будемо чекати і зберігати інформаційну тишу. Нехай це буде несподіванкою як і для українців, так і для окупантів. Вам дякую за включення і бажаю гарного дня. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку.